Російські війська обстріляли дві громади Миколаївського району. Загиблих немає. Танцями, руханками, конкурсами та естафетами у Миколаєві до Дня Святого Миколая організували інклюзивний захід для дітлахів. Протягом доби 19 грудня війська Російської Федерації завдали 7 вогневих ударів по 2 громадах Миколаївського району. Загиблих немає. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. Об 11.50, 12.55, 14.05, 14.40, 20.05 російська армія завдала артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Загиблих немає. Ще 2 обстріли відбулися ввечері 19 грудня о 20.00 та 20.12. Під вогнем військ Російської Федерації опинились населені пункти Коцурубської громади. Загиблих немає. Наслідки пошкоджень уточнюються, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій, у Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 20 грудня. Особовий склад – близько 99 230 осіб. Танки – 2995 одиниць, бойові броньовані машини – 5974 одиниці, 1960 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1680 безпілотних літальних апаратів, 266 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автосистерни – 4599 одиниць, спеціальна техніка – 177 одиниць, 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Тут шиють маскувальні костюми 3 типів. У виробництво для основи костюму або накидки йдуть всі підручні матеріали. Простирадла, сорочки, просто однокольорова тканина, вживані плащі тощо. Наталя нав'язує білі стрічки на колишню штору. Це захист для снайпера. Створюється це руками, нарізаємо і плетемо руками. Всі допомагають, і домашні, і додому. Ось так. Нам зараз заказано 4. Це допомагає сховатися. За кілька днів 4 таких маск-халати відправлять на позиції до бійців. Кожна в своєму розмірі. Кольори обирають також самі військові. Я ось вирахувала, що це через одну, так якби, ну, щоб воно закривало. Кожна вона буде тяжка, розумієте? Отак через одну вздовж і через одну поперек. Цей білий костюм складається з 3 елементів. І от йдуть штани достатньо удобні. Уже з передової ми отримали відзиви від ребят, що 10 із 10 балів бере цей костюм. Він дуже удобний. Йдуть штани, які одягаються прямо на теплу, навіть теплу одежу. І йдуть кофта, достатньо широка, свободна. Також костюм комплектується білою балаклавою. Цей темний хухі, так волонтерки називають костюми типу кікімора, також з 3 елементів, але замість балаклави тут шапка з тонованим прорізом для очей. В одному кольорі виготовляють і чохли на зброю. На відміну від білого хухі, маскувальні стрічки тут не нав'язуються, а нашиваються. Вони йшли. Можуть бути більше коричневого, менше коричневого. Вони можуть бути і світлих відтінків, і більш ярких відтінків. Необхідність нам заказують ребята. І розміри так же само нам уточняють, тому що смисл відсилати розмір 50-й, якщо хлопець 54-го розміру. Таких темних хухі на нуль відправили понад 300 комплектів. Процес виготовлення костюмів розділений на етапи. Підбір матеріалу, кольору, нарізання смужок, їх кріплення на основу. В середньому виготовлення одного костюму або накидки триває тиждень. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Це позавчора вікна вставив. Було все, під євроремонті, кінотяжні потолки були, вода була у нас в хаті. Це був у мене тут син, 12 років, дочка 22, ну зараз прям роблю вже замужем. Внучок місяць назад, ні, 2 місяці назад родився. Ось, це була дочка на кімната. Ну,
стекла, всі вікна поміняв позавчора. Приїхали. Поміняв, обіцяли безкоштовно. Ну, сказали, собирайте чеки, типа, возмістять. Ну. Пока за свої кредити беремо, вставляємо. Зала. Наші зайшли солдати, то дітки та сім'я виїхала. Для музею я збираю з пацаном своїм, приїжджає. Це ось авіабомба на толоки, там вирва така, що, мабуть, 5 метрів в глибину і в діаметрі. Це з вертольота Нурси, неуправляємий реактивний снаряд. Гранатомети. Ось ось, зараз покажу. Саме інтересне. Запрещена конвенція. Це осколки, це зажигательні магні кидали. Це ось гвозді, бачите? Дротики. Оце снаряд начинений, летить. Попробуй вижити в такому. Чи скотині, чи людині. А це все буквально з цього ось поля, з 10 гектар, блін. Позносив на городі, до споря. Село зачистки не було, тому що цей. Сказали, в першу чергу, світ, вода. Ну, це вони зараз світ роблять. Ну, тільки наше село, опять же, минуло. Тому що в нас 5 сімей тут живе. Сказали, ну, там де 100, де 200 села такі, де сімі, то там. Ось, тоже ж така сама ця. А це ось. З міномета. Місяць назад тут ще не одна сім'я не жила. Ну, це я залишився жити. Ну, не сказати жити, сторожувати то, що. Не без добрих людей ми, як кажуть. Лазять, мародьорять. А призрак того, що нема нікого. 5 сімей і то так. Вони нальотами, то в Зеленодольське, то в Апостолово приїжджають, щось питаються ремонтувати. Я ж кажу, нам, аби світ дали. Ну, на весну обіцяють. Тоді люди будуть вертатися. Прийняв, на роботу взяв хлопців там, а їм дом дав. Помагав хлопцям там. Ну, вони в нього то роблять. Так, Гамлі. Зі сторони степа заїхали по цій вулиці і по тій. На бронетранспортерах, і піхота почала прочесувати з хати в хату. Телефони на провірку забирали. А в мене брат цей же, ну жінки брат, він охотник, і в нього форма ВСУшна була, жінка подарила. І вони тільки в хату заходять, форма. Ну, коротше, йому натовкли його добре, руки за спину і по селу повели. Ну, потім, правда, русський хлопець там їх каже, тікайте, поки Буренка, тікайте. Вони втекли з пацаном, і він наутро каже, я виїжджаю з села. Ну і з ним ще, мабуть, сімей сім, молодіж уся з дітьми. А я вже на Пасху виїхав. Жінка дзвоне, бросає. Ну що, шестеро свиней, повинен двір птиці. Калітку відкрили, свиней випустив і пішли. Так само всі люди робили. Коров випускали. Саме душ, як споминаю, як ішли по ті дороги. Усе, знаєте, проходить, а так по ті дороги йшли. От старики сиділи на обочині. Це саме таке. Ми бабушку тягнули 94 роки. Ну і жіночка попросила, каже, поможи витягнути на тачки. То до межі дійшли там в області, там ВСУшники під'їхали, забрали стариків. Ну, ми нагору вийшли, там автобуси, правда, ждали наші. Евакуат сьогодні забрали нас в Кривий Ріг. Це газова труба, це їхній танк оттуда. Цю зацепив, витягнув, ту туди задом запер, вирвав. Це їхні наробили. Газова труба, у нас село газофіцировано було. Газофіцировано, вода була централізована. В Ескополі так не жили, як у нас в селі жили. У них води не було хорошої питьової. У нас вода хороша, питьова. Президента до влади помогти село відродити. То що, якщо нам не дадуть світ, ідуть в обход села, все нам, бо там села крупні, в обход ідуть поки. Люди не вертаються, то що нема ж, ну як, світу немає, в нас почти в кожного є колодязь, колонка є пробита, ну ця свердловина. Вода, елементарно, води накачати.
Електроприбори поставити, щоб ремонт якийсь робити, ну інструмент, щоб ремонт робити. Ну немає чого, нічого. Це наші дітки, ви знаєте, вони статусні, мають певні діагнози. Це класні діти, це сонячні діти. Вони роблять майбутнє нашої країни, вони талановиті діти. Тому ми хотіли, наскільки це можливо, в цей день зробити їм свято. Константина, якому 14 років, дитина з інвалідністю, аутизм. Ми вже багато років, з самого початку в організації «Усмішка дитини» приймаємо активне участь. І дуже щасливі, що вона є в нашому житті. Він дуже радіє. Зараз така ситуація, ми тільки зовсім недавно повернулися до міста, і дитині дуже не вистачало спілкування. І от сьогодні, і раніше зустріч з друзями, зустріч з особливими дітками, вони друг друга дуже розуміють, і вони радіють. Це їхнє і наше життя. Щаслива дитина, щасливі батьки.